Сьогодні відбулось судове засідання у справі місцевого підприємця, власника приватного акціонарного товариства «Проскурів» та народного депутата України другого скликання Івана Рудика. Його підозрюють у керуванні автомобілем у стані алкогольного сп'яніння. За протоколом, складеним представниками патрульної поліції від 26 жовтня, водій автомобіля Range Rover відмовився від проходження тесту на кількість алкоголю в крові. Підозрюваний до Хмельницького міського районного суду не з'явився. 26 жовтня 2018 року був він зупинений працівниками патрульної поліції. В процесі спілкування у працівників патрульної поліції виникли підозри стосовно перебування водія в стані алкогольного сп'яніння, оскільки водій перебував з явними ознаками перебування в стані алкогольного сп'яніння, а саме це почервоніння обличчя та різкий запах алкоголю з порожнини рота, що стало підставою для того, щоб запропонувати водію здійснити огляд на стан алкогольного сп'яніння.